Протистояння у центрі столиці спровокували демонстранти. Про це заявив виконувач обов'язків прем'єр-міністра України Сергій Арбузов. Він звинуватив мітингувальників у силовому захопленні влади. Суспільство обурене. Воно чекало на цивілізоване вирішення наболілих питань у стінах парламенту, а не на вулицях із застосуванням сили. І громадяни України, і влада, і світова спільнота гостро засуджують насилля та агресію. Це не прояв демократії та громадської позиції людей. Тимчасовий очільник уряду висловив свої співчуття сім'ям загиблих під час сутичок, а родинам силовиків пообіцяв фінансову підтримку. Сказав, що уряд зробить усе можливе для постраждалих. Надання своєчасної медичної допомоги усім постраждалим під час безпорядків. Виділення необхідної допомоги сім'ям загиблих правоохоронців, які виконували свої обов'язки. Також Сергій Арбузов звернувся до роботодавців, у яких офіси у центрі столиці. Доки ситуація на Майдані не вщухне, він рекомендував дозволити жінкам не ходити на роботу.